Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – реконструкція Соборної площі. Про те, що отримає місто від реконструкції Центральної площі, як обирали кращий проєкт реконструкції та чому переміг саме цей, дізнаємося нашого сьогоднішнього спікера в студії. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Корінів. Сергій, я вас вітаю в нашій студії. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Наші кореспонденти Ніна Булах та Валентина Гурова були на площі, коли роботи по реконструкції розпочинались. Це було 3 червня. Давайте подивимось. Тетяна Абрамова, жителька Миколаєва, про реконструкцію Соборної площі знає, але як вона виглядатиме після проведення робіт, не уявляє. Було б добре, якби тут зробили колесо огляду, якого в місті не вистачає. Колись було у парку Перемоги, але дійсно було б класно. Ну і фонтани, дітям теж буде весело. Євген Мацишин та Ірина Казакова кажуть, що на проєкті реконструкція Соборної площі виглядає гарно, а як буде насправді, час покаже. Порівняно, що зараз, то набагато краще буде, я думаю. А там вже як зроблять. Раніше тут люди відпочивали, просто виходили на газончики. Все якби прикольно було. А так, якщо закатають в цемент, не особливо весело буде. На зображенні красиво, а як воно буде насправді, не зрозуміло. Але якщо таку площу, де йде гуляння, я думаю, нехай вона буде краще зелена, з лавками, нехай люди відпочивають. На площі планується установка мобільних діжок для озеленення, лавки, кілька видів клумб, які можна переміщувати на випадок проведення заходів. Висадити планують 101 дерево, сакури та клени. Їх висадять у спеціальні контейнери з автополивом. Також висадять 3 в'язи, які закриють трансформаторну будку, розповідає автор проєкту Євген Парулава. Є думки, ходять відки, що площу закатають в бетон, не в бетон, граніт, натуральний камінь, який буде захищати площу від безпеки. Також про мобільне озеленення. Багато людей кажуть, що дерева будуть в горщиках, не просто в горщиках, дерева будуть висаджені в термоконтейнери, які дозволять ці дерева зберігати зимою на самій площі. Які дозволять використовувати ці дерева по декілька років. Також вони будуть з автоматичним поливом. Влітку ці дерева будуть створювати тіньові простори, і біля цих тіньових просторів будуть розташовані малі архітектурні форми. Головним підрядником стала одеська фірма БВК «Пікбуд». Директорка Марина Лазовенко каже, якщо міська рада буде вчасно сплачувати гроші, то на День міста миколаївці отримують нову площу. Еженедельно я буду находиться здесь, раз в неделю обязательно. У меня будет рабочее совещание. Я открыта постоянно для каких-либо переговоров. На першому етапі реконструкції – зняти газон, який поклали минулого року. Його планують перевести до Каштанового скверу. Завершити реконструкцію Соборної площі планують до 9 вересня. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі, а тема нашого ефіру – реконструкція Соборної площі. Будь ласка, Сергію, скільки було учасників конкурсу і чому, як ви вважаєте, переміг саме цей проєкт? Було 3 учасники конкурсу. Компанія «Пікбуд» запропонувала найкращу ціну, тому, власне, і виграла. І безпосередньо те документальне оформлення, яке вони надали докази з аналогічного досвіду, було найкращим, але ж перш за все це цінова пропозиція відповідно до закону України про публічні закупівлі. Необхідно додати, що торги оголошувалися двічі, перші торги не відбулися. А з якої причини? І цінова пропозиція була там надана набагато краще, але ми маємо ті вимоги закону, які маємо, і цінові пропозиції, які були надані, не відповідали документально тим вимогам, які ставилися по технічному завданню. А яка вартість цього проєкту і з яких джерел фінансуються роботи? 88 мільйонів гривень, згідно торгів. Найкраща цінова пропозиція, якщо я не помиляюсь, 88 мільйонів 230 тисяч.
Фінансування передбачено місцевим бюджетом міста Миколаєва. За рахунок місцевого бюджету буде здійснено будівництво. Скажіть, будь ласка, ця сума, вона достатня для реконструкції площі? Відповідно до розробленої проєктно-кошторисної документації, сума, загальна сума проєкту складає 97 мільйонів. Але в цю суму входять витрати і на проєктування, і на технічний нагляд, і на археологічний нагляд та спостереження. Загалом залишалась цифра на очікувану вартість проєкту 89 мільйонів з якимись там сотнями тисяч. Це була початкова вартість проведеного аукціону. Близько мільйона склало зменшення вартості, і підрядник гарантує, підписав умови договору, що він виконає протягом 3 місяців цей проєкт. А чи припустимо таке, що під час виконання робіт вартість може збільшитись? Розумієте, ну тут гарантувати ніхто нічого не може. Я розумію, що цієї суми явно досить, і враховуючи те, що ми не плануємо перетягувати цей проєкт на якісь наступні роки, хочеться завершити все швидко, згідно того плану, який ми намітили, згідно тієї дати 9 вересня 2019 року, яка є граничною у договорі, то змін не має відбутися ніяких у вартості. А якщо все ж таки будуть зміни, що тоді? Зміни можуть бути в зв'язку з чим? Зміни можуть бути в зв'язку з якимись непередбачуваними обставинами. Треба ж все передбачити, Сергію? Я думаю, що проєктант все передбачив, але ж ми маємо досить великий шмат землі. Це 10 тисяч квадратних метрів, це близько 1 гектару. Є приховані ділянки, які можуть на щось вплинути. Але ми таким чином налаштували діалог з підрядником, що все має бути виконано швидко, все має бути виконано у строк, і маємо надію, що так і буде. При цьому аналогічний досвід підрядника говорить про те, що підрядник в змозі виконувати свої зобов'язання і швидко працювати. А термін реалізації проєкту, давайте ще раз нагадаємо нашим глядачам, коли повністю будуть завершені роботи і соборна площа буде реконструйована? Я тут маю зробити невеличкий акцент, того, що і наші громадські активісти про це казали. Згідно проєкту, проєктний час на виконання робіт близько 7 місяців. Але ж проєктний час – це людина та машина години. Тому якщо працювати швидше, якщо працювати довше, якщо працювати, можливо, у декілька змін, якщо просто, простими словами, якщо працювати краще, то можна і виконати швидше цей проєкт. З підрядником це обговорювалося, тому в технічному завданні була поставлена дата 9 вересня, дата закінчення виконання робіт. Підрядники, ті, які приймали участь, відповідно оцінювали свої ресурси матеріальні. Більше того, матеріальні ресурси закладалися в технічне завдання, такі, які дають змогу виконати швидше цей проєкт. І та компанія, яка перемогла у конкурсі, відповідно взяла на себе цей обов'язок. 9 вересня 2019 року. Але зроблю теж акцент, підрядник це озвучував на той прес-конференції, яку ми влаштували в перший день виконання робіт, що за умови належного фінансування об'єкта. Першого ж дня реконструкції працівники виявили фундамент старовинної будівлі колишнього магістрату Миколаєва. Будь ласка, Сергію, як мають діяти в подібній ситуації будівельники та як можна зберегти знайдені в процесі нового будівництва пам'ятки історії? Дійсно, в пресі була розповсюджена інформація, що був знайдений фундамент будівлі магістрату. Але ж хочу зробити акцент на те, що на даний час на об'єкті здійснюються підготівельні роботи. Під цими роботами розуміється роботи з демонтажу об'єктів благоустрою. Знімається газон, знімається безпосередньо асфальтове покриття. І наші громадяни, ті, які проявляють ту саму активну позицію, правильно роблять, що її проявляють,
побачили пісок, схожий на піщаник, і відразу озвучили, що знайдений фундамент будівлі магістрату. Але ж коли буде здійснено, безпосередньо почнуть здійснювати земельні роботи, тоді можна буде говорити про якісь знахідки. На даний час здійснюється демонтаж об'єктів благоустрою. Тобто безпосередньо на той верхній шар, на який був покладений асфальт, ґрунт, зараз це демонтується та вивозиться відповідно там, до балансоутримувачів, чи на звалище, чи на якісь дороги, які потребують ремонту і так далі. Тобто це будівельники знайшли не фундамент, а просто тривають підготовчі роботи. Можна зараз подивитися на пряму трансляцію, і ми бачимо, що досить багато піску, такого білого та світло-жовтого кольору. Ну, і відповідно до тих статей, які я читав у пресі, саме побачивши цей білий пісок, люди сказали, все, ми знайшли будівлю магістрату. Але ж нами укладено договір на археологічний нагляд та спостереження. Про це теж слід пам'ятати. І у випадку якоїсь знахідки археологи будуть займатися безпосередньо вивченням цієї знахідки та будуть надавати нам припис на відповідні наступні дії. Археологи чи на сьогоднішній день ще не дивились на цей проєкт? І взагалі, яка їх думка щодо цього нібито фундаменту? Археологи щодня виходять на проєкт, археологи знайомі з підрядником, ведуть діалог постійний. І сьогодні об 11 годині я проводив робочу нараду безпосередньо на площі за участі підрядників. Ні про які знахідки мені нічого не повідомляв. Ніхто нічого поки вам не докладав, так? Поки не докладав. Вже наступного дня, після початку робіт, 4 червня, на сайті Миколаївської міської ради була зареєстрована петиція про відміну реконструкції площі Соборної за нинішнім проєктом. Авторка петиції Ксенія Калмикова посилається на численні негативні відгуки про проєкт від професійних архітекторів, дизайнерів, діячів мистецтва та пересічних миколаївців. Станом на сьогодні, 10 червня, петиція набрала 495 голосів з тисячі необхідних для розгляду. Сергію, будь ласка, якщо або коли петиція набере 1000 голосів, що тоді відбудеться? Після того, як петиція набере ці голоси, наші народні обранці, депутати, мають розглянути її на відповідній комісії і визначити долю цієї петиції. Чи будуть виносити у сесійну залу розгляд цієї петиції, мають прийняти відповідне рішення депутатська комісія. А скажіть, будь ласка, чи відомі вам випадки відміни будівельних робіт внаслідок подання петиції пересічними громадянами у Миколаєві чи у іншому місті? Ви знаєте, я такого не чув, але ж ще раз повторюю, що приймають рішення на комісії депутати, і вони можуть клопотати про якусь зупинку, про додаткові розгляди, про додаткову інформацію для того, щоб їм надали. Тому все можливо. І впевнений, що такі випадки десь в історії були і в нашій Україні. Але от якщо розглянути зараз якийсь приклад, то не можу навести його. Тобто в Миколаєві ще такого не було, так? Я думаю, що петиція така вперше. Вперше. Така. Але ж, можливо, якщо хтось вивчав, то може краще сказати. Поживемо, побачимо, що буде далі. 6 червня, в день проведення засідання сесії міської ради, будівлю мерії пікетували противники витрачання грошей на реконструкцію площі. І я пропоную відеосюжет моїх колег Світлани Кльосової та Ігоря Чорного. Сорокарічний Максим Сафронов – один з учасників акції проти реконструкції. Говорить, гроші, виділені на площу, слід перерозподілити.
перерозподілити кошти, які заплановані на реконструкцію, на більш якісь насущні питання. Це реставрування доріг, реставрування мостів. Також в нас багато дитсадків, шкіл, лікарень, які знаходяться в дуже поганому стані. Це, я скажу російською, перше время чуми. Тобто, таке. Оце наші основні прохання до влади. Голова бюджетної комісії Миколаївської міської ради Олександр Бернацький з думкою мітингувальників погодився. Я підтримую направлення коштів на дуже важливі, першочергові проблеми. Згідно із законодавством, це можна було зробити. Закон дозволяє. Учасники акції не попередили про свій намір представників правоохоронних органів. Начальник сектору охорони громадського порядку Сергій Ковальчук провів з ними профілактичну бесіду. У різних громадян і жителів міста Миколаєва різне мнення. Якщо вдруг, не дай Бог, буде хтось висказувати противоположне мнення, нікого бити не буде. Частично це хотів сказати. Якщо вдруг будуть виникати якісь конфліктні ситуації, я прошу ніяких дій не предпринимати. В будь-якому випадку тут знаходяться працівники поліції для охорони общественного порядку. Обращайтесь к ним, працівники будуть відповідним образом реагувати. В цей час на площі Соборній триває реконструкція. Начальник будівельного майданчика про акцію протесту говорить наступне. Ми виграли тендер і готові працювати. Проект є, проект затверджений. У мене є об'єкт, у мене є проект, у мене є документи. Я готовий працювати. 32-річна Наталія Ярема вважає, що граніт, яким планують укласти площу, негативно впливатиме на здоров'я містян. Граніт, який буде тут кластися, на сонці він буде розпалюватися, він буде виділяти радіоактивні речовини. Це можна все прочитати в інтернеті, як сонце діє на граніт. Геннадій Кіосе говорить, граніт, який використовуватимуть на площі, пройшов перевірку якості. Вся документація по граніту. Граніт пройшов всі випробування. Це наш український граніт Покостовського кар'єра. Ніякої радіації він не має. Використовується у всіх містах України – і в Києві, і в Одесі. Стоїть вже по 20 років. Ось він теж. Цей, значить, не радіоактивний, а той буде радіоактивним. Мітингувальник Максим Сафронов каже, акція протесту – пробна. Що ми мали на увазі пробна акція? Ми хотіли подивитися, це горожанам цікаво чи не цікаво. Тому що вийти зразу тут з плакатами, там, мітингувати, коли тут 2-3 чоловіка знаходяться, від цієї акції толку не буде. Для того, щоб влада прислухалася, для цього потрібно багато людей, які будуть там як підтримувати, так і не підтримувати. Повинен бути якийсь діалог. На жаль, ця акція показала, що більшість не підтримує це. Я не можу сказати, будемо ми ще протестувати проти цього парку чи не будемо. Сьогодні ми вийшли висказати своє, так сказати, фе. До представників місцевої влади учасники акції протесту не зверталися. Тривав захід 1,5 години. О 10:20 мітингувальники поїхали. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Сергій, будь ласка, що отримає місто від реконструкції площі? Можливо, дійсно є більш важливіші проблеми? Місто, перш за все, отримає площу в тому її історичному ракурсі, в якому вона раніше і існувала. Площа має бути площею з великими вільними просторами, на яких люди можуть відпочивати, спілкуватися, проводити якийсь сімейний відпочинок, збиратися всі разом та святкувати масові якісь заходи, як то День міста чи якісь свята державного значення. Відповідно, таку площу ми маємо отримати. Якщо говорити безпосередньо про наявність інших проблем, про наявність інших більш значущих ситуацій для Миколаєва на сьогодні, то вже ж проблему міста достатньо. Але необхідно розглядати все паралельно. Ми не можемо казати, що на сьогоднішній день проблема колектора по вулиці Чкалова, який постійно падає, важливіша, ніж проблема місця, де городяни мають святкувати якісь свята та збиратися разом для відпочинку. Все має здійснюватися паралельно. Якщо минулого року ми подивимося на наш бюджет, то ми маємо досить значне неосвоєння бюджетних коштів. Чи від того стало краще миколаївцям? Я думаю, що ні. Тому розглядати
таким чином, мені здається, це свого роду маніпуляція. Чи потрібен міст, чи потрібна площа? Звичайно, проблеми Південно-Бузького мосту досить значні. Для цього потрібно залучати кошти державні, враховуючи те, що це проблема національного значення. Але ж вартість Південно-Бузького мосту відновлення орієнтовно 1,3 мільярда гривень. Ми маємо побудувати за ті гроші, можемо побудувати 15 площ. Розумієте? І це не в змозі і не в повноваженнях міста виділяти кошти на Південно-Бузький міст. Сергій, я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я плохо... Щось зірвалося. Ну як зірвалося? Нічого не зірвалося, я хочу задати питання. Ми маємо розглядати ті питання, які у нас виникають, виникають на теперішній час. Є ситуація, є запроєктована гарна площа, фактично з історичним значенням. Ми маємо її відновити, ми маємо розглянути розглядати ті проблеми, які виникають у міста на сьогодні. Колектор, ремонтуємо колектор. Маємо ремонтувати покрівлі, ремонтуємо покрівлі. У кожного є своя ділянка роботи і кожен її виконує. УКС ремонтує школи, ми ремонтуємо зелені зони. Відповідно, так і рухаємось. Сергію, ви згадали, що у цієї фірмі, яка займається реконструкцією Соборної площі, є досвід подібних робіт. Будь ласка, що це за досвід і які результати? Я вам про кожен їх проєкт не розкажу, але це значні об'єкти у Одесі, аналогічні за масштабом нашій площі. Це об'єкти у місті Києві. І цей досвід позитивний, з наданими відгуками і наданими відгуками безпосередньо містянами тих міст, де вони працювали. Як йшлося в першому сюжеті, проєкт передбачає складну мережу комунікацій електронних, водопостачальних. Наскільки площа буде залежати від існуючої системи комунікації міста? Чи не потребуватиме вона додаткових джерел енергії та води? Так, дійсно, передбачено, що ми повністю перекладаємо все. Але, вибачте, знову дзвінок, давайте послухаємо, а потім повернемось до цього питання, якщо встигнемо. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Алло. Алло. Є технічний? Ми знову не чуємо нашого глядача чомусь. Будь ласка, повертаємось до цього питання. Ми передбачаємо у проєкті повну заміну всіх інженерних мереж, які були на площі до сьогодні. Перекладаються електричні мережі, перекладаються мережі водогону та водовідведення. Все це передбачено. Додаткових потужностей немає необхідності заводити з якихось інших точок. Всі під'єднання будуть здійснені у межах площі. Здається, декілька точок буде здійснено шляхом проколу під землею через вулицю Адміральську. Але нічого такого значного і підведення там додаткових мегаваттів не передбачається. А як місто розпорядилося тими матеріалами і рослинами, які можна перенести з Соборної площі в інші райони Миколаєва? Ми про це казали, розповідали на нашій першій прес-конференції у день початку виконання робіт. Безпосередньо газон ми плануємо перенести, озвучувалося, у Коштановий сквер. На сьогодні, більш детально вивчаючи ситуацію, цей газон для сонячних просторів. У Коштановому сквері ми маємо такі досить темні ділянки, тому зараз розглядаємо інші простори для перенесення. Наприклад, уже на вихідних днях укладався цей газон на колі напроти парка Шевченка, поряд з Домом культури будівельників Нікольська, Макарова. Досить непогано вийшло. Туди ж ми перенесли і кущі самшиту, висадили по периметру кола. Те коло завжди було таке недолюблене, ніхто за ним ніколи не доглядав,
Зараз коло вже виглядає краще, ніж до цього. Підготовлений повністю ґрунт, по периметру трава вже викладена. З завтрашнього дня починаємо викладати всередині. А хто буде доглядати за тим куточком? Є підрядник, який здійснює догляд по Заводському району за зеленими зонами. І, відповідно, він буде доглядати там. З ЕЛУ до автодоріг вже досягнута домовленість щодо поливу постійного. Близько 2-3 тижнів необхідно буде здійснювати полив щодня. Будемо його здійснювати. І, до речі, про газони. Будь ласка, яка вартість газонів? Так, це така болюча тема. Скрізь пишуть про 1,8 мільйона гривень по вартості газонів в 2018 році, що газони вислали фактично за 2 мільйони гривень. Насправді ситуація була трохи інша. 1,8 мільйона гривень – це повна вартість догляду за Соборною площею за 2018 рік. На газони, які фактично були виставлені тільки два, інші дві зелені площини – це трава ще, яка залишилася з попередніх років, і там, якщо підійти, подивитися, там більше просто зелених таких будяків, сорняків, ніж безпосередньо культурної трави. Ми займаємося безпосередньо цими двома газонами, де рулонного типу трава встелена, і її вартість склала близько 250 тисяч гривень. Загалом догляд зелених насаджень на Соборній площі за минулий рік склав 496 тисяч гривень. Але це і підстригання, і полив, всі додаткові, так сказати, дії. Безпосередньо трава на цих двох ділянках склала вартість близько 250 тисяч гривень, які ми зараз плануємо зберегти та перенести. Реконструкція Соборної площі триває, а наш ефір завершується, адже часу більше немає. Спасибі вам, Сергію, що були у нас в студії. А якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре. На все добре.